де ви були в зоні АТО, воювали ще раз? Спочатку місто Маріуполь, потім місто Докучаївськ, потім село Олександрівка біля Докучаївська, потім село Андріївка. Андріївка була остання. А до мобілізації ви служили в армії? Строкову службу служили. Проходили. Яка у вас була військова посада? Номер обслуги міномету. Тобто ви в артилерії були і займались мінометом? Так. А як так трапилося, що потрапив осколок, що відбулося? Ну, був бій ближній, так сказати. Ближній бій відбувалися, взорвалися ззаду граната і осколок впав в організм. Відбувалися з хлопцями там. Потім це було пів п'ятої ранку, 25 серпня. Ввечері тільки швидка допомога змогла мене забрати, бо обстрілювали дуже сильно, не могли доїхати. Забрали, завезли в розташування штабу батальйону в село Степне біля Волновахи. Там побув. Там госпіталя не було, та якби я просто медичний пункт першої допомоги. Там двоє суток я пробув, так як мене ніхто не міг завести, не було техніки, нічого. Просто ходив на перев'язки. Потім сам знайшов КАМАЗ, який привозив боєприпаси з дачного, з Дніпропетровської області, підвозив туди. Вони забрали мене на дачне, завезли. І там побув теж сутки, вже звідти завезли в Дніпропетровський госпіталь. І там що вони зробили? Надали медичну допомогу? Там зробили перев'язку, відвезли в другий госпіталь за город. Там лікарі сказали, будуть через два дні волонтери їхати на Луцьк, якщо ти типу згідний, вони тебе заберуть в Луцький госпіталь, щоб ближче додому було і так далі. І я згласився, вони мені робили два дні перев'язки, і волонтери привезли в Луцьк. Але вас не обстежували, тобто якийсь рентген робили? Рентген був, щось? Осколка бачили вони, але ніхто нічого такого. Тобто в Дніпропетровську вам зробили рентген, побачили, що у вас там є осколок, але ніяких операцій не робили взагалі? Ні, бо вони сказали, якщо ми робимо операцію тут, то вже ти в Луцьк ніякий не їдеш. Я згласився, щоб мені зробили в Луцьку операцію, щоб ближче додому було. Приїхав в Луцьк, сказали в Луцьку лікарі, що... А куди саме приїхали? Приїхав... Ну, військовий госпіталь? 29 серпня. 29 серпня і поїхали в госпіталь, от, чи в військову частину? Зразу нас привезли волонтери, та як ранених, бо я не сам був, ще троє бійців ранених привезли в Луцький госпіталь. Що вам там сказали? Нічого, нас привезли в 12 годин ночі, та сказали, лягайте, поки, розподілили по палатах, сказали, лягайте, завтра там з вами буде займатися. Зробили рентген повторно, сказали, все, будемо осколки доставати там. Так, прийшов день перев'язки, другий день перев'язки, зайшов на перев'язку, спитав, ви мені осколок будете доставати? Сказав лікарі, він заросте і так все буде добре, ніхто нічого не доставатиме і все. Ну так і ношу. Ночі там сказали, лягайте, поки розподілили по палатах, сказали, лягайте, завтра там з вами буде займатися. Зробили рентген повторно, сказали, все, будемо осколок доставати там. Так, прийшов день перев'язки, другий день перев'язки, зайшов на перев'язку, спитав, ви мені осколок будете доставати? Сказав лікарю, він заросте і так все буде добре, ніхто нічого не доставатиме і все. Ну так і ношу. Але вам пробували його достати несанкціоновано? Було пробували таке? Достати, але все одно не достали, бо глибоко сидить, ми не змогли достати. А в, коли вас виписали з госпіталю, вам медичну картку оформляли, там писали, що у вас є осколок? За осколком нічого не писав, писало просто пораненням якихось тканин лівої сідниці, і що там приймалися, перев'язки, уколи, і тобто знеболюючи і все. Я так розумію, що ви отримали поранення і не так давно після цього отримали повістку в прокуратуру. Після госпіталю мені дали 30 суток з'явитися зразу в військову частину. Я з'явився в військову частину, мені дали 30 діб реабілітації додому, сказали їдь. Приїхав з дому, дали направлення на госпіталь знову на лікування. Приїхав в госпіталь, немає місць, приїдь через 5 днів. Їдь додому, через 5 днів приїдеш, ми тебе повозимо. Приїхав через 5 днів,
немає місця, їдь додому, приїдь через три дні. Заїхав військову частину, все сказали, ти самовільне залишення частини, бо ти не в частині. Я кажу, то ж мені ж це сказали з госпіталя, їдь додому, потім положимо, бо немає місця. Ні, ти вже СЗЧ, їдь додому, ми тобі позвонимо, що далі буде, що робити і так далі. Ніхто нічого не дзвонив. Заїхав сам третій раз в госпіталь, приїхав через три дні, немає місця і так більше я не їхав.